Перший день роботи Верховної Ради минув, але враження лишаться надовго. На відкритті Ради 9-го скликання працювала моя колега Альона Бояринова. Тож зараз дізнаємося, що робили і як почували себе нардепи від Сумщини у свій перший робочий день. У цьому скликанні Верховної Ради від Сумщини 7 нардепів. Шестеро представляють мажоритарні округи, один потрапив за списком партії «Слуга народу». Це сумчанин Михайло Ананченко. Депутати від Сумщини готові до роботи. Ми розуміємо, що величезна відповідальність лежить на нас, тому що у нас є монокоаліція, дай Бог, вона сьогодні буде проголосована. І всі люди, в принципі, вже очікують результат саме від нас. Попри те, що йшов по списку, Михайло обіцяє не забувати малу батьківщину. Я заходив в список, тобто як координатор Сумської області. Тобто завдяки тому, що я координував роботу виборів президентських та виборів парламентських, я потрапив в список. Тому, звісно, Сумщина для мене є рідною, вона залишається рідною і буде завжди рідною. Лобіюватимеш інтереси області? Звісно. Плани на роботу у комітеті Михайло розголошувати поки не спішить. Я також навчався на факультеті іноземної та слов'янської філології в рідному Сумському державному педагогічному, тому це буде спрямування більш міжпарламентських зв'язків. Починати роботу під 1 вересня дуже звично для Тетяни Рябухи. Колишня вчителька молодших класів представляє тепер 157-й округ – місто Суми. У силах, каже, впевнена, але хвилювання таки є. Перше, це було хвилювання, тому що взагалі сама атмосфера, ця саме відчуття того, що на тобі відповідальність така, дійсно мурашки були. Коли вперше прийдете на округ у ролі вже нардепа? Згідно з нашого графіку, який, я думаю, сьогодні нам надається, тому там робота на окрузі буде, десь недільки через дві. Який комітет збираєтеся? Комітет гуманітарної інформаційної політики. Вже заяву написали? Ні, ще заяву не писала. Але думаю, що буду там. Сьогодні ви знаєте, за що будете голосувати 100% із того переліку, який бачили ось? Буду голосувати за 100% за той перелік, який був наданий. А це обраний на 158-му окрузі Ігор Васильєв. До роботи готовий. Склали присягу, отримали картки для голосування. Нарешті зможемо робити те, що обіцяли, і на благо країні працювати. Що це вам дали? Покажіть нам, що це у вас таке. Будь ласка. Це значки, не дуже розумію, навіщо два, але, мабуть, розкажуть. І посвідчення, я так підозрюю, депутата. Ігор почав працювати на окрузі ще раніше за підписання присяги. Через Фейсбук у нас вже приймальня працює, тому деяку роботу ми вже робимо. Не така плідна, як буде після вступу в повноваження, тобто сьогоднішнього дня, але вже щось робимо. Усі новообрані депутати отримали однакові набори. Розбираємо такий із переможцем у 162-му окрузі. Самому ж цікаво. Різні реквізити, всі телефони, збірник інструктивних документів щодо міжпарламентської діяльності. Така штука. Що ще там є у цьому пакеті, що вам корисного дали? В цьому пакеті все подивимося, так? Да? Вітання Сумщині. Нам дали такі пам'ятки про діяльність народного депутата, бланки. Так, що ще? Ну, записничок. А це що? І ось, мабуть, найголовніше – це Конституція, регламент і певні положення про роботу комітетів, про роботу помічника. В принципі, більшість цього вже читав, але щоб була в такій редакції, було б дуже добре. Для чого нардепу два значки, Микола уже розібрався. А вони з різним кріпленням. Тобто це під різний одяг? Ну, мабуть, так. З комітетом теж визначився. Буду працювати я в бюджетному комітеті, напрацювання є також і в інших комітетах. Посеред усіх новачків-нардепів почуває себе досить впевнено обранець 160-го округу Ігор Молоток. Він підписує присягу третій раз поспіль і фактично продовжує роботу у парламенті. Тож одразу переходить до обговорення справ.
Буде поставлений закон про недоторканність, за який я голосував 4 рази, і зараз готовий 5-й раз підтвердити своє намагання зняти недоторканність з депутатів. І решту законів про незаконне збагачення і так далі, і так далі. Буду дивитися, там є спірне питання про ринок землі, який озвучують. Якщо це буде в українській власності, це одна річ. Якщо дадуть можливість тим же фермерам отримати цю землю на якісь там льготних условиях. Тобто потрібно читати сам закон. Тобто ми зараз бачимо такий шум великий біля кожного закону, а не маємо ще паперового доказу того чи іншого закону. Плани продовжувати ефективну працю. Я написав заяву про вступ в бюджетний комітет. Я розумію, що там робити, і дві каденції я пропрацював в цьому бюджетному комітеті. Також у раду прийшли Максим Гузенко та Андрій Деркач, обидва мажоритарники. У перший день роботи нової ради 9-го скликання ми вітаємо наших новообраних нардепів із їх повноваженнями, а далі уважно слідкуватимемо за усім, що вони робитимуть протягом своєї каденції. Альона Бояринова та Єгор Криворучко, новини СТС.